У Кам'янському активно готується до нового опалювального сезону. Провели засідання штабу з підготовки житлово-комунального господарства на чолі з мером Андрієм Білоусовим. Фахівці обстежують котельні, проводять ремонти, тепломереж, посилюють електромережі. До зими активно готують навчальні та лікувальні заклади, житловий фонд. Окрім цього, до осінньо-зимового періоду підготовлені дорожньо-транспортні підприємства. Придбало вже більш ніж 8 тисяч тонн піщано-сольової суміші. Що стосується техніки, то вона готова на 100%. І якщо проаналізувати попередні роки, то ми йдемо швидше, ніж раніше, оскільки всі розуміють, що цей зимовий період буде найскладніший для нашого міста та й нашої країни в цілому.